Ось так. Залишаються останні хвилини відчайдушного матчу Ягуарів НДЖ проти Сан-Мішелю. Ніщо не може стримати міць атак Ягуарів. Рахунок стає 3-0 за хвилину та 50 секунд до кінця матчу. Це дає шанс нам грати у плей-офф у чемпіонаті Квебеччини, що у Канаді. Під четвертим номером грає Олексій Садовніков, представник українського та російського хокея. Так. Так. Зараз об'ява. Третю шайбу забив Томас Томачевський, що є теж, мабуть, українець. Неможливо повірити, але це 3-0. Спинають останні хвилини, мабуть, секунди. І ніщо не може зупинити потужну гру Ягуарів НДЖ. Так, це об'ява, остання хвилина. Так. Ця відчайдушна перемога дає нам шанс грати у плей-офф. Вирішальний поєдинок завершився на нашу користь. Так. Ще триває останні секунди. Нема замін. Також граємо на виїзді у арені Сан-Мішель. О! І, мабуть, ми зможемо забити останню ноу. Це є перемога. Завзята перемога. Вітаємо гравців. Так, ось ви бачите, четвертий номер. Це представник українського російського хокею Алекс Садовніков. Також є Томачевський. Привітання команд напослідок. На сьогодні все. Майданчик покидає четвертий номер.